Грани ВДС ми подались десь 5 травня цього року. Ідея цього проєкту виникла в прошлому році. Вона зроблена тим, що професія швачка – одна з найзатребуваніших професій в Україні. Це перше. Друге. Багато ВПО, 3760 ВПО, не знали, чим зайнятися, а місто дуже маленьке, працевлаштуватися не було. По закінченню цих курсів всі жінки отримують свідоцтва державного зразка про присвоєння кваліфікації швачка другого розряду. Це не тільки можливість отримати професію, яка може нам знадобитися. Це допомагає нам дуже відволікатися від тих проблем, з якими ми стикнулися під час війни. Раніше я ніколи не шила, тому дуже зацікавилась цією новою професією і вирішила паралельно піти на навчання.